Було активне обговорення сьогодні нагальних питань, що висловлювала громада, зокрема і місцевій владі, і АТ «Лубнигаз». За результатами активних обговорень було прийнято рішення створити робочу групу, яка буде займатися кожним конкретним прикладом щодо відключень, щодо можливих нарахувань некоректних та інших будь-яких питань, які виникають у наших абонентів. До складу комісії буде включена одна особа від АТ «Лубнигаз», це буду я, від міської адміністрації буде особа від громадськості та від депутатського складу також. Сьогодні у нас відбулася зустріч робочої групи щодо роботи акціонерного товариства «Лубнигаз», щодо тарифоутворення, щодо питань, пов'язаних з неправомірністю дій цієї організації. Ми дуже плідно попрацювали. На сьогоднішній період часу ми розділили питання, які може вирішувати держава і які може вирішувати безпосередньо міська влада. Хочу вам доповісти, щодо питань, які може вирішувати міська влада, ми вирішили, що кожне звернення громадян, які будуть стосуватися «Лубнигазу», будемо окремо кожне звернення роздивлятися. Якщо ці є неправомірні дії або дії, пов'язані з некоректною поведінкою «Лубнигазу», ці питання будуть вирішені 100%, це я вам гарантую. Якщо на це є підстави законні. Що стосується звернення до НКРЄКП, Верховної Ради, Кабінету міністрів, ми звернення ці направили відразу ще в прошлому році. І по результату цих звернень будемо далі ініціювати робочу групу в залежності від того, яка відповідь нам надійде. Сьогодні ми сформували робочу групу щодо роботи «Лубнигазу», в яку будуть включені депутати від міської адміністрації, люди і від «Лубнигазу», які будуть розглядати кожне питання окремо. Не взагалі всі питання, а по кожній ситуації будемо вирішувати питання безпосередньо кожної людини. Ініціативна група від громади по поводу САКів не буде вже. Ваше право. Ми свою кандидатуру знімаємо, ми туди не входимо. Тобто ми поняли, що ми, город і ми тут нічого не можемо рішити. От ті потім вимоги, які ми вам подавали. Виходить так. І ми там казали в своїх вимогах, то якщо нічого не рішається, ми маємо право на мирний протест. Так случилось, ми анонсували це на 30 число. Так случилось в Україні, воно все дуже швидко йде, вся Україна вже буде. І тепер перенесли не на 30, а на 15. Тобто через 3 дні у нас це український мирний протест. Тобто наші вимоги залишаються ті ж, навіть додаються. Зниження тарифів на газ, на електроенергію, на воду. ГТС, газотранспортну систему в громаду, електромережі в громаду, постачання води в громаду. Вибачте, ну так от виходить, по-другому ніяк. Дякую.